Змагання у спортивному комплексі Сумського державного педагогічного університету зібрали родину юних атлетів. Легка атлетика привлекає тим, що вона дає здоров'я, силу і опыт жизни. Я займаюся 200 років. Хожу уже 2 года, хожу к Светлане Александровне на тренировку, мы ходим втроем, мы учимся в одном классе еще. Ну, нас там довольно много, и мы дружно занимаемся легкой атлетикой. Нестримні, швидкі та витривалі, вони знають, їх помилки дорого коштують. Результати змагань в індивідуальних видах зараховуються до скарбниці всієї команди. Вперед, вперед, не дивіться ні на кого, самі працюємо. Передача з рук на руку не перекладуємо, поняли? Ви перекладуєте з руки, яку руку взяли, ту ж і віддаєте, тому що поки перекладуєте, друга буде рука. Змагання започатковані Міжнародною асоціацією легкоатлетичних федерацій ІАФ. Ці змагання проводяться під патронатом дворазового олімпійського чемпіона Володимира Степановича Голубничого. 12 колективів шкіл області борються, переможець отримає ці призи. Ми хотіли б, щоб це стало традицією, і всі школярі Сумщини взяли, колективи шкільні взяли в ньому участь. Ніхто ж не везе сюди, аби кого. Всі хочуть боротися за перемогу, тому вибрали найкращих, і оці команди будуть боротися, дітки ці будуть боротися за перемогу. У турнірі такого рівня змагаються діти Сумщини у 3 вікових групах. Наймолодшим лише 8, старшим – 13. Але дорослі амбіції мають усі. Поїхати на Олімпійські ігри, там, побідіть, ну, хоча б неоднократно. Я приїхала на соревнування, тому що я хочу побідіти. Атлети демонструють набуті вміння в командах у складі 10 спортсменів. В програмі 8 видів дисциплін. Та це лише додає гарту. Наша команда непобедима, а значить вона непобедима. Поки діти змагаються, іменіті гості підбивають підсумки. Уродженець Сум Ігор Філенко – нині керівник Департаменту Федерації легкої атлетики України. Твердить, сумські спортсмени показали себе з кращого боку і можуть стати заміною атлетичної еліти. Це, прежде всего, здоров'я нації, це підтримка молодежи, чтобы молодежь могла развиваться и духовно, и физически. За легкую атлетику Сумской области переживаю. Там, где возможно, всячески поддерживаю наших спортсменов. Хотя поддерживаю, конечно, в целом Украину, но Сумская область как-то ближе всего. Першість у молодшій групі вибороли спартанці Сумської школи імені Володимира Голубничого. У середній пальмову гілку здобули атлети обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Золото забрала найстарша група з Охтирки. Ми хочемо, щоб фінал весною це був, і організуємо, в планах є організація з січня місяця обласних федерацій між містами і районами, обласних змагань. На призи Федерації легкої атлетики, де кращі де візьмуть участь всі без виключення школи, спортивні школи у боротьбі за найкращий приз. Це буде нічто. Ніна Полстовська, Валерій Коваленко, АТВ.